Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Найчастіше ми дякуємо, не замислюючись над значенням слова «мимохідь». Між тим, слово «дякую» має дивовижні властивості, упевнений психолог Віталій Закладний. Це своєрідне усне погладжування, здатне заспокоїти і зігріти своїм теплом. Справжня ж вдячність – це те, що йде від щирого серця. А ритуал «спасибі, будь ласка» створює позитивну атмосферу взаємин. Вдячним треба за все, за те, що ми живемо в цьому світі, за те, що ми маємо день сьогоднішній, за те, що ми маємо день грядущий, за те, що маємо тепло серць від своїх дітей, від своїх внуків, за те, що ми топчемо ряст на цій землі. І, звісно, дякувати треба Богові за те, що Він тримає нас у цьому світі. Мовознавець та щирий українофіл Микола Степаненко розповів, у рідній мові є два слова, якими висловлюють вдячність – «спасибі» і «дякую». Перше – більш традиційне на сході України і походить від старослов'янського «спаси Бог». Слово «дякую» потужніше, воно входить сьогодні в ужиток активніше, і ми маємо багато похідних від цього слова. Є «дяка», є «подяка», є «вдячний», «вдячливий» і інші утворення. За кордоном про нашу вічливість дізнаються через туристів. За даними опитування, проведеного серед англійців, найменш вічливі – українці та росіяни, а ще – французи. На батьківщині ж «наше спасибі» має цілу купу відтінків. Від щиролюбовного до знущально-іронічного. Всесвітній день дякую не слід плутати із американським днем подяки. Втім, таке свято було б зовсім не зайвим і в нашій культурі. Микола Іванович розповів, що нещодавно члени Академії наук звернулися до уряду та представників церкви, аби й у нашій країні було традиційне свято подяки. Подяка – це обов'язок кожного, а виконання обов'язку – це чеснота. Ми повинні все-таки викорінити оцю бездуховність, яка є. І, можливо, цей день стане одним із поштовхів для повернення нас до наших багатих, духовних, красивих українських берегів. Існує один закон життя, перевірений на практиці багатьох успішних людей. Чим більш людина дякує за все хороше навколо, тим більше доброго трапляється з нею. Неодмінно треба сказати спасибі своїм батькам. Найщиріше дякую за все, що нас оточує. Спасибі за розуміння, а вам дякую за увагу.